Я би сказав так. Тобто треба говорити про комфортність, мабуть, за останні 3-4 роки, коли наш МКС став дійсно набагато дружнішим до сторін, і для того, щоб у сторін був комфортні можливості надавати свої докази, свої клопотання і так далі. Да? Тобто, якщо раніше це був більш такий судовий стиль, я би сказав, да? То зараз це якраз той стиль, який дуже часто використовується в провідних інститутах з арбітражу в Європі.